області з кожним днем все більше доріг комунальної власності отримують нове асфальтове покриття. Так, з початку року в Дніпровському районі коштом обласного бюджету було оновлено більше 20 селищних та приміських вулиць, до яких пролягають маршрути громадського транспорту та розташовані об'єкти культурно-соціальної сфери. Більше 500 доріг ми капітально відремонтували внутрі населених пунктів нашої області за 3,5 роки. В цьому році 23 дороги ми відремонтували в Дніпровському районі. Кожна дорога отримала 5-літню гарантію, що означає, в случае появления на ней каких-то дефектов, эти дефекты устраняются за счет подрядчика. Так, в селищі Олександрівка Дніпровського району тільки не завершили усучаснення вулиць Соняшна та Озерна, які є головною транспортною артерією адміністративного осередку. За словами посадовців, ще донедавна мешканці навколишніх домівок були змушені докладати значних зусиль, пересуваючись цими дорогами. Ми зараз знаходимося на вулиці Соняшній, протяжність її десь 1 кілометр, паралельно знаходиться вулиця Озерна, і от ми виходимо на вулицю Дановського. Як ми раніше робили ямковий ремонт, він ефекту ніякого не дає, тому що тут зробили через півроку поруч, виходить, опять же, треба ремонтувати. Дуже правильна ця програма, і для села це дуже велике діло. Загалом ремонтні роботи тривали декілька місяців. За цей час підрядники уклали майже 3 кілометри нового асфальтового покриття, також нанесли дорожню розмітку. За роки своєї експлуатації дорога не витримувала навантаження насиченого трафіку, через що прийшла в занепад. Проте наразі після капітального ремонту, за словами тамтешніх мешканців, пересуватися по ній стало набагато комфортніше та безпечніше. Тут була пахота, ціліна, як кажуть, а тут болото було. А тепер, внук тепер каже, давай, діти, купляй мені ролики, тому що можна кататися. Ми дуже довольні, машини їздять хорошо, велосипеди їздять хорошо, дуже ми довольні. Все на хорошому рівні, так. Контраст є, коли Дановського зробили по готовому асфальту, то красиво, а коли тут зовсім не було нічого, то це контраст великий. Все, що не будується і розвивається, це тільки добре, це все на краще, на добробут людей. Об'єктив, 27 канал. На Дніпропетровщині зберігається прикра тенденція до збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод. Так, згідно статистики, в середньому на території регіону трапляється більше 30 ДТП за один календарний тиждень. Як правило, винуватцями надзвичайної ситуації стають горе-водії, які керують транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, зухвалі автомобілісти, що порушують правила дорожнього руху, а також самі ж пішоходи. За словами правоохоронців, лише цього року до адміністративної відповідальності було притягнуто більше 3 тисяч піших учасників дорожнього руху. Понад 3 тисячі адмінматеріалів, протоколів вони склали за 10 місяців на пішоходів. За статтею 127 КУПАП – це порушення правил дорожнього руху пішоходами та велосипедистами, також гужовим транспортом, особами, що керують гужовим транспортом. Найбільше таких порушень було, таких адмінматеріалів було складено у січні місяці, у лютому. Найменше у серпні, мабуть, тому що це був відпочинок, людей не так було багато в місті. Зважаючи на ситуацію, що склалася, поліцейські ініціювали тиждень безпеки дорожнього руху, під час якого проводитимуть профілактичні бесіди із водіями та пішоходами на предмет дотримання ПДД. З 12 по 18 листопада у нас в Україні проходить тиждень безпеки дорожнього руху. Він проходить в рамках десятиліття дій із забезпечення безпеки дорожнього руху у світі. І головною метою цього тижня є от саме привернення уваги учасників дорожнього руху, як водіїв, так і пішоходів, тому що вони теж є учасниками дорожнього руху, до цієї проблеми, до проблеми безпеки на дорозі. Цього тижня лекції закликаємо і пішоходів, і водіїв бути вічливими один до одного, дотримуватися правил, дотримуватися транспортної дисципліни. Будемо розповідати дітям у школах, наші шкільні офіцери будуть проводити лекції з безпеки на дорозі. Тож правоохоронці закликали громадян бути пильними на дорогах, а водіїв дотримуватися швидкісного режиму, дистанції та відповідально ставитися до кермування автівкою. У разі порушення ПДД на винуватців очікує покарання у вигляді штрафів та навіть кримінальної відповідальності. Об'єктив, 27 канал.
Правоохоронці Дніпропетровщини продовжують поглиблювати співпрацю із місцевими мешканцями. Так, в селищі Новоолександрівка запрацювала нова поліцейська станція, яка покликана задовільнити потреби громадян. За словами правоохоронців, на сьогоднішній день надсучасна дільниця укомплектована професійними фахівцями, які спрямовані на плідну співпрацю та всебічну допомогу мешканцям навколишніх населених пунктів. Тут має бути компетентний поліцейський, який вам дасть відповіді на всі, вичерпну відповідь на всі питання. Що, як, наскільки то законно, незаконно, що треба зробити, щоб ви там не втратили свої кошти, щоб вони були в рамках закону, і допомогти, підказати, куди піти, підказати вам направити юридично. Це має бути ваш друг, поліцейський, дільничий офіцер поліції на сьогоднішній день. Це має бути ваш товариш, ваш порадник. В стінах адмінбудівлі обладнали нові робочі кабінети з оргтехнікою, доступом до мережі інтернет та базами даних МВС. Серед іншого, тут створені умови для роботи інспектора ювенальної превенції із маленькими дітьми. Загалом працівники нової поліцейської станції обслуговуватимуть близько 12 тисяч жителів Новоолександрівської об'єднаної територіальної громади. В свою чергу, тамтешні мешканці задоволені станом речей та мають надію, що з появою нового відділення поліції посилиться громадський порядок на території регіону. Уже, мабуть, мрія багатьох жителів все-таки на посилення громадського порядку на території громади. Так як за останні там, 1,5-2 роки, є маса питань з точки зору безпеки кожного громадянина. Об'єктив, 27 канал. Діабетики Дніпра отримують якісну медичну допомогу. З нагоди Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом дніпровські медики розповіли про основні методи профілактики та попередження цієї хвороби. Уважним є той факт, що на одного пацієнта з виявленим сахарним діабетом приходиться 3-4 пацієнта, які не знають, що в них сахарний діабет, не виявлений, не діагностований. По статистическим данным в городе Днепр на диспансерном учете у врачей находится 26,8 тысяч пациентов. Из них 6395 пациентов с сахарным диабетом первого типа и 22877 с сахарным диабетом второго типа. Згідно зі статистикою, у Дніпрі цьогоріч діагностовано близько 1500 нових первинних випадків цієї недуги. Як повідомили медики, пацієнтів із діабетом другого типу держава повністю забезпечує цукрознижувальними препаратами. Для цього з міського бюджету було виділено понад 2 мільйони гривень. Наработає програма «Доступні ліки», і в цій програмі також по цій програмі виписуються рецепти пацієнти з сахарним діабетом другого типу. І городу было выделено в этом году 29 миллионов, и уже на сегодняшний день 23 миллиона реимбурсировано, перечислено в аптечное учреждение за препараты всіх больних із сахарним діабетом, бронхіальною астмою, сердечно-сосудистими заболіваннями. За словами фахівців, останнім часом збільшилась кількість і вагітних жінок, хворих на цукровий діабет. Проте, як запевнили медики, у Дніпрі є все необхідне для лікування таких пацієнтів. За словами лікарів, у всіх центрах первинної медико-санітарної допомоги містяни матимуть змогу пройти обстеження власного здоров'я. Нашу комплексну програму здоров'я населення міста Дніпр на 2016-2020 годы были включены разделы по борьбе с сахарным диабетом. Прежде всего, это упор был сделан на диагностику сахарного диабета, тест-системы глюкозы для скринингового обследования пациентов с сахарным диабетом, а также материалы для определения гликированного гемоглобина, микроальбуминурии в моче для диагностики первых признаков осложнений почек. Крім того, медики наголосили, що цукровий діабет може призводити до серйозних ускладнень з боку нирок, зору та серцево-судинної нервової системи. Серед основних симптомів розвитку хвороби – невгамовна спрага, надмірне сечовиділення, підвищена втома, різка зміна ваги та погіршення зору. У разі виявлення у себе ознак захворювання, варто одразу звертатись до лікарів. Об'єктив, 27 канал.
На Дніпропетровщині триває реновація спортивних майданчиків області. Так, незабаром дітлахи Слобожанської громади займатимуться спортом в сучасних умовах. У одноіменному селищі завершується будівництво спорткомплексу європейського зразка. В этом году мы строим и реконструируем одновременно более 20 спортивных объектов. Это бассейны, школьные стадионы, районные стадионы и огромные спорткомплексы. Один из спорткомплексов – это современный спортивный комплекс Слобожанской объединенной территориальной громаде. Кроме того, рядом с этим спорткомплексом мы уже начали строительство нового современного 25-метрового бассейна. Триповерхову будівлю звели на місці колишнього пустиря. Відтепер місцеві дітлахи зможуть грати у футбол у спортивному комплексі, аналогів якому немає на території області. Крім того, у стінах закладу проводитимуться обласні районні змагання, уроки фізичного виховання та тренування учнів дитячої спортивної школи. Для цього тут облаштували великий спортзал, простору тренажерну та фітнес-зали. Тренувальна база у нас находится во дворах, поэтому есть спортивная площадка. Она маленькая, не соответствует размерам, ну, стандартам международного класса. То есть, поэтому неудобно тренироваться. Большое количество детей просто не вмещается физически на этих площадках. Сейчас, благодаря новому спортивному комплексу, который соответствует всем международным стандартам, мы будем заниматься более плодотворно тренировками, проводить свои турниры. Поэтому, я думаю, только качество нашего футбола будет расти. У спортивному комплексі облаштували величезну спортивну залу площею понад 1300 квадратних метрів. Її оснастили спеціальним неслизьким паркетом, електронними табло на стінах та глядацькими трибунами на 280 місць. Місцеві дітлахи з нетерпінням чекають можливості зайнятися спортом у новому стадіоні. Футбол – це життя для мене. І кожен день просипаюся, розумію, що у мене є новий день, щоб зайнятися футболом. Ну і скоро, сподіваюся, ми будемо тренуватися вже в цьому новому комплексі. Він мені дуже сильно подобався, тому що дуже багато пространства. І дуже багато місця, тому що в нас в команді не так уже мало. Серед іншого, проєктом будівництва передбачено облаштування легкоатлетичних доріжок з м'яким покриттям, майданчиків для волейболу, баскетболу та воркауту. На третьому поверсі закладу розмістили більярдну з двома столами і кімнату відпочинку для спортсменів. В футболі мені більше всього подобається командна гра, коли ну, не один там нападающий, що він дайте мені пас і я заб'ю, а всі. В спортзалі, ну, коли я побачив його, мені подобалось те, що він був великий. Ну, просто ворот не було. Надіюсь, будуть дуже хороші ворота. Вот, дуже хороше покриття. Там, ну, якщо впадеш, то не сильно больно буде. Нині підрядники завершують облаштування території установи. Тут укладають асфальт, встановлюють огорожу та висаджують дерева. Після завершення всіх робіт у новому закладі щодоби займатимуться спортом до 300 людей. Об'єктив, 27 канал. Дніпро вкотре підтвердив своє звання спортивної столиці країни. Дніпровські спортсмени відзначилися на чемпіонаті України з рукопашного бою серед правоохоронців. Ми проводимо соревнования в трьох розділах. Перший розділ – це легкий контакт мужчины, дозированный контакт мужчины и легкий контакт девушки. Днепропетровская команда является фаворитом сегодняшних соревнований, потому что в ее составе есть сильные участники. Чемпіонат запам'ятався учасникам та тренерам досить напруженими змаганнями. Посісти одне з призових місць намагались понад 200 хлопців та дівчат з усіх куточків країни. Задача проста – виявити сильнішого, в першу чергу не допустити травм, поскольку в соревнованиях принимают участие и правоохранительные органы, которым завтра нужно на службу ходить. Поэтому стараемся, как бы, чтобы четко соблюдались правила соревнований. Однак вибороти таку жадану перемогу вдалося тендітній красуні із Дніпра. Як зізнається юна спортсменка, таких результатів їй вдалося домогтися завдяки довготривалим тренуванням та моральній і фізичній підготовці. Проте дівчина не полишає подальших спортивних амбіцій та зауважує, що це не межа. В цьому виді спорту я вже около 9 років успішно виступаю. Надіюсь, що це буде і далі продовжатися. Суперники достатньо складні і бої непрості, але ми справляємося. Об'єктив, 27 канал.